Низку важливих законопроєктів відклали на потім. Проєкт держбюджету на 2018 рік на першому місці по важливості. Головний кошторис країни довго обговорювали, доопрацьовували, вносили правки. Що змінилося в доопрацьованому проєкті держбюджету на 2018 рік? Чи є бюджетом економічного розвитку напрацьований документ? Більш детально про все це ми поговоримо з Володимиром Власюком, кандидатом економічних наук, директором держпідприємства «Укрпромзовнішекспертиза». Вітаю вас. Доброго дня. Отже, що змінилося в доопрацьованому проєкті держбюджету на 2018 рік? Деякі показники змінились, але я не скажу, що зміни були наскільки там важливі і глобальні, ніж це було попередньому, після першого читання. Ми тоді так і прогнозували, що всі основні структурні показники вже закладені. І, власне, воно так і відбувається. Що би відзначив би змін? Таких невеликих, але все-таки змін. Перш за все, це дуже показово перегляд інфляції. Якщо в попередньому проєкті бюджету це було 7%, то зараз планують 9%. Я розумію, що були зважені всі фактори основні, які працюють на інфляцію. Ми тоді ще застерігали, що 7% інфляційний таргет не буде досягнутий. Чому? Тому що заплановано збільшення мінімальних заробітних плат, яке не відповідає зростанню економічному, треба сказати. І такий фактор, як девальвація гривні. Тобто зараз ми бачимо там 1,27 уже на сьогоднішній день. До речі, оці бюджетні очікування 1 до 30, вони закладають оці настрої також девальвації. А планується 1 до 30. Тобто всі розуміють, що гривня буде здешевлюватись, тому це стимулює процеси втечі від гривні. Значить, треба більше купляти або заощаджувати в доларах. Ці дві фактори складають таку пару достатню, яка сильно затруднює виконання цього інфляційного таргету 7%. Тому переглянули до 9%. Ну, буде чи не буде виконано, подивимось. В цьому році ми знаємо, наприклад, було заплановано 7, а ми виходимо, одні говорять на 14, другі на 16, не будуть більш такі точні показники. Тобто, от такий показник. Наступний показник, який є переглянутий, він як? Переглянутий в певному періоді. Це мінімальна заробітна плата. Значить, у нас 3,270 в цьому році, планувалося 3,740 з чимось. Це так дійсно буде на початок наступного року, а далі є пропозиції до 400 збільшити, але вже десь починаючи з другої половини року. Тобто це перегляд черговий. Ну, закономірне питання, де взяти на таке підняття заробітної плати ресурси. Зрозуміло, що мінімальна заробітна плата – це не вся маса заробітної плати, але воно, мінімалка, дуже діє на збільшення цієї грошової маси. Як правило, в економіках, щоб це все було гармонійно і не супроводжувалося інфляцією, зростання заробітної плати повинно десь відповідати зростанню валового внутрішнього продукту, навіть бути трошки меншим. Тому що це говорить, що є продуктивність праці, збільшення робітників, значить можна платити більше. У нас, як ми знаємо, заплановано зростання валового внутрішнього продукту 3%, а зростання заробітної плати таким чином виходить там відсотків 16-18, є невідповідність. Це означає, що утворюється якби зайва грошова маса, який буде впливати на цей інфляційний таргет. Тому ця комбінація така, досить складна. На що ще там зміни? Мені здається, більше виділили на підтримку аграріїв, на мільярд. Ну, якщо буде використано на мільярд більше і правильно, це нормальна підтримка. Єдине, щоб не повторилися неуспішні, негативні історії цього року, коли основну частину цих дотацій отримали крупні холдинги, тому що там відбувалося в залежності від продукції, яка генерується взагалі в цілому холдингом, разом і, там, і тваринництво, і рослинництво. Зараз це розділили, тому є сподівання, що структурно вони будуть виділені краще. Ну, наразі це всі зміни основні, які так пам'ятаються. Декілька питань. А перше, чи була закладена підтримка вітчизняного виробника, тобто підприємства, промисловості і створення робочих місць, адже велика частина українців виїжджає за кордон? Цікаве питання. От ви говорили бюджет розвитку. Ну, в оригінальних документах, які презентуються, наприклад, Кабміном, це називається бюджетом зростання. А економічне зростання, економічний розвиток – це дві різні категорії. Ви абсолютно правильно говорите, нам потрібен економічний розвиток. Це означає, що бюджет повинен нести елементи політики, які сприяють структурним змінам нашого матеріального виробництва. От не секрет, що в цьому році ми маємо приріст 1,8, говорить, буде 2%, нехай 2%. Так от цей приріст відбувся за рахунок
тих самих факторів. Зростання цін, наприклад, на продукцію гірничо-металургійного комплексу. Дуже велике зростання цін відбулося. Плюс сільськогосподарська продукція зіграла роль. Це показники економічного зростання, але не показники економічного розвитку. Якщо ми говоримо про економічний розвиток, ми повинні розуміти ті дії, які призведуть до структурних змін нашого матеріального виробництва, які будуть стимулювати інвестиції, появу нових підприємств, нових виробництв, значить створення робочих місць. Мені здається, що цей бюджет, він саме таких повідомлень і такої політики не несе в собі. Зростання так, хоча 3% після того падіння, яке було в Україні, це дуже мало. Ми ж повинні розуміти, наскільки ми сильно відстаємо від сусідніх країн. Україні потрібно 10%. 10% 15-20 років. Це може забезпечити лише інша структура економіки. Тобто не така, яка виробляє зерно, а переробляє зерно в нас. Не така, яка виробляє лише там руду, експортує і прокат, яка переробляє тут. Прокат використовується, наприклад, в будівництві, робляться більш високотехнологічні лінії прокатні. Не та економіка, яка має бідний товарний спектр. Наприклад, там в Україні немає заводу, який виробляє будівельне скло. Чи в Україні там немає заводів, які переробляють харчові інгредієнти, продукцію в сусідній Польщі. Тому ця політика має стимулюватися різними заходами, зокрема і бюджетом цих структурних змін. Як би це мало виглядати? Наприклад, зниження вартості грошей. Або, наприклад, бюджет, створений на основі нової ідеї. До речі, вона була підтримана президентом. Це дуже така правильна ідея, мені здається, яка стосується заміни податку прибутково на прибуток, на податок на виведений капітал. Або збільшення інфраструктурних витрат і підвищення інвестиційних там спроможностей компаній до інфраструктурного оновлення. Чи, наприклад, ідеї фонду розвитку, який би стимулював капітальні інвестиції в нові виробництва в певних секторах, це також така ідея мала бути присутня в бюджетних рішеннях. Наприклад, створення інституції банку розвитку. Це сприяє структурним змінам. Чи ще одне рішення? От зараз, правда, проєкт іде не так інтенсивно, як потрібно було. Це створення експортно-кредитного агентства, яке стимулює, допомагає нашим компаніям експортувати. Там фонд цього бюджету десь приблизно закладено 200 мільйонів гривень. Це дуже мало. От якби було закладено збільшення цього фонду, наприклад, на таку інституцію, це також був би позитивним моментом. Так от, з цієї точки зору, бюджет цієї інформації не несе. Чи вистачить коштів у держави, щоб профінансувати всі ці реформи, які прийняли? Розумієте, реформи, які є, вони навіть вимагають менше фінансів, як більше ефективності державного управління. То, що називають політичною волею, цей термін зберігає свою актуальність. І вони все-таки направлені на різні інституційні зміни. Тобто вони не вимагають багато фінансів. Треба зрозуміти, що в нас проблема зараз в економіці не в тому, що немає коштів, а все-таки в слабкій інституційній здатності ці кошти абсорбувати економікою, вбирати і направляти ці кошти на оці структурні зміни, про які я говорю. Грошей багато. У нас гроші генерує, наприклад, сільське господарство. Чи в нас гроші генерує енергетика. І буде генерувати. Ми ж експортуємо сільськогосподарську продукцію. Значить, заробляємо кошти. Однак канали, через які ці кошти перерозподіляються і спривають, і сприяють промисловому розвитку, вони не розвинені. Які це канали? Той же банк розвитку, наприклад, якби він був як діяв. Одна з інституцій. Він не вирішив всі питання, але це була важлива інституція. Тому питання, знову ж ми повертаємось до питання структурних змін і перерозподілу цих коштів на користь розвитку промисловості і цих змін промислового виробництва, які дозволять вже генерувати потім інші темпи зростання. Наскільки є взагалі дієвим такий бюджет та чого чекати українцям в наступному році? В наступному році треба чекати українцям, я можу говорити без популізму, я не політик, я говорю з точки зору такої логіки економічної, треба працювати ефективніше. Більше, не більше, мабуть, більше і працювати ефективніше. Мені здається, що в нас іншого виходу немає. Тому що добробут може змінюватись лише тоді, коли зростає продуктивність праці. Це означає, ті, яких бачать, що освіта устаріла, мають перенавчатися. Ті, хто помолодше, мають працювати. І коли ми говоримо про зростання економічне, то цей процес має бути включений все суспільство. Має зробити своє, наприклад, уряд. І має зробити своє громадяни. Ваше питання до того, чи хватить нам коштів. Коштів вистачить.
якщо будуть зміни відповідні структури, які стосуються державного управління і створення нових інституцій. Це те політика, взагалі напрямок, який має зробити уряд і взагалі естеблішмент наш український. Що стосується громадян, що чекати? Громадянам треба чекати, я б сказав, би збільшення конкуренції на ринках, вимог ефективніше працювати, ефективніше навчатись. І я б не став би чекати, що, скажімо, покращення буде от сьогодні на завтра. Раптово таких чудес в економіці не буває. Все супроводжується працею і доданою вартістю. Зрозуміло, дякую вам. Але однак всі ми повинні надіятися на успішні історії. Вони є, це заслуговує окремої розмови. Ми повинні вірити в себе і в успіх України. Хай це трошки пафосно звучить, але в Україні є для цього всі можливості. Дякую. Дякую. А про бюджет 2018 ми говорили з Володимиром Власюком, кандидатом економічних наук, директором держпідприємства «Укрпромзовнішекспертиза».